Частка но це в нас належність. Корева ваташі но пендес. Це моя ручка. Тобто, но перша така логічна ідея, що це належність до чогось. Це таке базове, це таке стандартне базове. Але є, звісно, багато значень. Може бути, дивіться, як теж ніхон на курума на гатакадес. Ніхон на курума гатакадес. Виходить, що умовно належність, але ви просто робите прикметник. Умовно, у вас було ніхон Японія, і для того, щоб утворити прикметник, ви зробили ніхон но японський. Тобто так, це вони і належать Японії по факту, але ви можете таке саме зробити з чаєм. Причому до чаю? Ну ладно, з чаєм так з чаєм. Наприклад, зимовий чай, да? Не знаю. Осінній чай, весняний чай. Хару весна, хару но. Тобто ви робите якби, ну не те, що він належить прям весні, ну що прям. А ви робите просто весняний як прикметник. Весняний чай, хару но оча. Так не з усіма, звісно, працює, але в більшості працює. Дивіться, коли ви кажете номер телефону, от ви кажете просто цифри, да? Пам'ятаєте? Вам не треба казати 354, 22, 15, це все. Ви кажете в японській просто цифри, там 2, 3, 4, там ні, сам. І якщо вам треба оцей дефіс між ними поставити, то він теж буде читатися як но. Це я не знаю просто, чи знаєте ви чи ні, але на всякий випадок скажу. Тобто умовно, ось ви можете називати цифри просто 7, 8, 9, і оцю штучку ви теж називаєте но. Це для того, щоб японці, якби і, ну, кому ви будете казати японською, не знаю, може не японці. То, в принципі, просто щоб людина мала цей, якби, паузу усвідомити, записати і так далі. Тобто це просто, щоб якась пауза була. Там не принципово, в принципі, після скількох ви будете ставити, тому що деякі кажуть там 22-15, деякі кажуть 221, ну і так далі. Тому оце просто, якщо будете бачити, і вам треба просто прочитати, наприклад, номер телефону, то це теж буде но. Частка О. Використовується для позначення об'єкта, на який спрямована дія. Умовно, аналог в українській мові – це знахідний відмінок. Шукаю, знаходжу, кого, що. Так? Тобто всі ці слова базові у нас будуть стандартний шаблон, так? Іменник, дієслово. Дивлюсь, кого що, телевізор. Теребіомір. Їм кого що, суші. Суші отабері. Гладжу кого що, котика. Некого на дерево. Тобто навіть таке стандартніше, поки у вас нічого іншого немає. Якщо ви хочете сказати, що ви читаєте книгу, малюєте картину, будь-яке слово, яке має відповідати на питання кого що, п'ю кого що, каву, кохі о, ном. Не знаю. Малюю кого що, картину. Е, о, каку. Ось, наприклад, як допомагати мамі. Ми кажемо кому чому, так, якщо ми будемо перекладати українською. Те цудау допомога, і ми кажемо ха-ха, ні, ну як би хотілося би сказати. Але по факту ви маєте сказати ха-ха, о, те цудау. Тому що ви якби виручаєте кого що, маму. Ну це я вночі думала, як сказати. Я придумала, що виручати ось як кого що. Да? Тобто не допомагати кому чому, як не давальний відмінок якийсь, а умовно як виручати кого що, маму. І тоді воно працює ха-ха, о, те цудау. Тому інколи треба мозок трошки, ну, якби, хочеться перекласти дослівно, ви коли швидко говорите, звісно, ви на автоматі такі, о, допомагати мамі, тому кому, ха-ха, ні. Але правильно казати ха-ха, о, ти сюди, якби маму виручаю, допомагаю. Тому такі моменти. Так само ось коли проходжу дорогу, проходжу парк, тобто у вас якийсь дієслово руху і, наприклад, переходжу когось що, якби не через дорогу, ну, через, в принципі, теж умовно когось що. Тому по факту, ось дієслова руху, коли проходжу парк, наприклад, переходжу дорогу Міттю Аватару, так, і так далі, переходжу, тобто кого що, і виручаю, знову ж таки, кого що маму. Всі ці стандартні, коли п'ю каву, малюю картину, читаю, дивлюсь, там, вчу японську, то завжди буде з О. І тепер цікаві штучки. Дивіться, кохіо намімас, пити каву, все нормально. Але у нас є частка МО, яка може заміняти. Частка МО може заміняти ВА і ГА, ми ще до неї, може, повернемось. Це теж також. Тобто частка МО – це теж також. І вона може у вас заміняти всі ці три частки, які були раніше. ВА, ГА і О. Тобто тому вам не треба вже додавати її поруч. Ви просто кажете «Отя, МО намімас». Типу «Я п'ю каву,
Хохіо намімас, отямо намімас, чай теж п'ю. І дивіться, і тут така штучка осякєва номімасе. Тому це алкоголь. І дивіться, чому тут ва? Ми завжди вчимо о намімасен, все, правильно? Дивіться, тут є пояснення, я вам прям японською скопіювала. Перше це фуцунобун. Фуцу це звичайний. Типу в звичайному реченні фуцунобунде юка, кохіонамімас, майніки кохіонамімас, щодня п'ю каву, там і так далі. У другому реченні у вас мо використовується, чай це онаджі, те саме значення, тому ми о не вживаємо. Ми мо ставимо замість о, ну саме в цьому значенні, що ви її замінили, що чай теж п'ю. Типу, просто запам'ятайте, що мо може заміщати ва, га і о. І в третьому випадку дивіться, чому ва використовується. Тому що осакіє га, хока но ті гау. Чі гау це відрізнятися, і вона взагалі відрізняється від всього цього переліку. І ви хочете на цьому ще зробити акцент, що стосується саме алкоголю, то я його не п'ю. Тут ва. Через те, що є контраст умовний. Що стосується саке, то його знову ж таки загрузити вас, ви були такими в мене розумними. То ва, коли протиставлення. Ви кажете, ватасі ва суші га скідес. У нас було суші га скідзянайдес. Просто подобатись, не подобатись. Наприклад, м'ясо мені подобається, риба не подобається. Ніку ва скідес. А що стосується риб, сакана ва. Тобто вони прям ва роблять акцент на цьому і кажуть скідзянайдес. Тому оце ва, коли є якась противага, протиставлення. І ви хочете на цьому акцентувати увагу, що саме стосується алкоголю, тобто воно таке відрізняється від цього, що було раніше, і ви на ньому прям такий акцент робите. Темою речення, що стосується алкоголю, то його я не п'ю. Тобто каву п'ю, чай теж п'ю, ніякого такого цього а не відбувається. Те якби в одній площині осяке вана мімасена. Що стосується алкоголю, то його я не вживаю. Ви його прямо підкреслюєте, що саме на контрасті з іншим, то його ви не п'єте.